Цими вихідними поціновувачі мистецтва із Дніпра зустрілися в одному місці. Арт-фестиваль «Горизонталь» зібрав усіх охочих яскраво та насичено провести час. Давайте дізнаємося, чим організатори фесту радували своїх гостей. На фестиваль завітало чимало молоді. Люди приходили сюди за враженнями та натхненням. У нас сьогодні дуже насичена програма. Є одразу дві кімнати, які функціонують майже паралельно увесь час. А в одній кімнаті у нас буде виключно музична сцена. І буде друга кімната – це наша арт-зона, у якій є виставка дніпровської майстерні «Чай красить». Шанувальники художньої майстерності втілювали свої ідеї під чуйним керівництвом професіоналів. Ми будемо робити майстер-класи з вирізання гравюр. Виставка «Продаж наших гравюр» теж буде тут наявна. Також буде така штука, як інтуїтивний живопис. І будуть короткі сесії з арт-терапії зі Світланою. Я в восторгі, на самом деле. Інтересно, всегда пробую щось нове. Подбали організатори і про тих, хто хоче висловити свої думки та відчуття за допомогою музики. На фестивалі демонстрували музичні інструменти, пограти на яких могли всі охочі. Траплялися і досить незвичні екземпляри. Ось цей інструмент називається «Колесна ліра». Колесное, почему вот колесо такое, ну здесь оно прикрывается вот таким хомутиком. Вращается колесо, то есть это ну, подобие скрипки, только вместо смычка здесь в этом инструменте в лире виступає і от це от колесо. А ті, хто бажав не грати, а слухати, насолоджувалися виступами дніпровських музикантів. Не обійшлося і без поезії. Молоді автори представляли аудиторії свої надбання. Цього рівнодення ти точно помітив присутність незначного в собі. Я, сидячий за розсипью континентів, замечений за ігрою в смисли. Загалом же люди насолоджувалися спілкуванням одне з одним та спостерігали за насиченою культурно-просвітницькою програмою. Я вже встиг подивитися презентацію «Українера», на яку я власне чекав, вона була найважливішим, заради чого сюди прийшов. І я був також вражений, як я планував бути враженим. Фестиваль «Горизонталь» відбувся у Дніпрі вже вдруге. Організатори сподіваються, що наступного разу зберуть ще більше гостей, яким подобається відпочивати творчо.